Отже, Бахмут, що там зараз? І з огляду на те, що власне окупаційні війська, маємо ще одну найгарячішу точку, це Соледар. Як змінилася інтенсивність обстрілів і штурмів саме в районі Бахмуту, або не змінилося? Починаючи з 7 січня, після Юліанського Різдва, істотно загострилася ситуація по всій ділянці Бахмутського фронту. Ворог безупинно атакує, намагається з флангів обійти Бахмут, не здобувши практично жодних результатів майже річною, більш ніж піврічною лобовою атакою міста. Ворог зосередився на спробах обійти місто з півночі, намагаючись захопити маленьке містечко Соледар на півночі Бахмута, і з півдня намагаючись перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут. По всій лінії фронту йдуть бої. Противник кидає свої штурмові загони, щоб прощупати ділянку фронту, десь прорватися. Але точно знаю, що навіть в найскладнішій ділянці фронту в Соледарі наші побратими, які є зараз там, тримаються, і інформація про те, що Соледар повністю втрачений, є неправдива. Пане Юрію, чи відчувається менший артилерійський тиск? Тут річ у тому, що CNN з посиланням на свої джерела каже про те, що використання арт-систем, арт-снарядів зменшилося, порівняно з літом, приміром, на 75%. Але чи стосується це Бахмуту, Соледару, Донеччини загалом? На початку літа ми відчули на собі всю міць російської вогневої системи, коли беззупинно на тебе сипалися міни, танкові постріли, артилерійські постріли, касетні боєприпаси, працювала авіація і гвинтокриви. Зараз, звичайно, інтенсивність дещо менша, але коли ми кажемо про меншу інтенсивність, ми мусимо так само говорити, що все одно російська армія переважає кількакратно в своїх артилерійських можливостях. Так, це вже не 24/7, так, вони вже таке враження, що трохи економлять боєприпаси, так, ми їх переважаємо у влучності і точності стрільби, але, на жаль, вони мають перевагу. Це вже не той вогняний вал, але все одно вони можуть ще концентрувати багато артилерії в місцях свого прориву, і це ми бачимо по тому, що лишається на тих місцях. Тобто вони ж міста не захоплюють чи села, вони їх повністю зносять. Після їхнього заходу там не лишається жодного будинку. Навіть в Другій світовій війні ситуація не виглядала такою жахливою, як виглядає зараз після атак російських окупантів. Показову роботу наших бійців, сил спеціальних операцій, ми днями побачили завдяки Юрію Бутусову в деталях, так би мовити. Власне, саме завдяки грамотному плануванню авіарозвідці 4 бійці ССО просто вибили позицію окупантів з 15 осіб. Частину вбили, частину взяли у полон. Наскільки часто відбуваються от подібного роду успішні операції? Це дуже дивна війна. З одного боку, багато артилерії, як час Першої світової війни, з другого боку, безглузді самовбивчі лобові атаки ворога. Це все супроводжується дронами. Дрони коригують наш вогонь і наші бойові дії на полі бою. Дрони коригують ворога. Відповідно, це ще один технологічний рівень. Це дуже важливо, коли є очі, коли ти бачиш, де знаходиться противник, бо противник, на жаль, зараз вчергове почав використовувати дуже ганебну практику використання українських одностроїв, українських елементів відзнак, коли ти на полі бою не бачиш, чи це ворог, чи свій, чи це чужий. Ми з цим зіткнулися на початку літа під Лисичанськом, коли ворог йшов в українських камуфляжах і не було зрозуміло, це свій чи чужий. Тому такі операції трапляються, і з нашого боку, на жаль, і противник теж використовує безпілотники для того, щоб коригувати вогонь, коригувати свої штурмові групи. Єдине, що точно можу сказати, що противник несе значно більші втрати. Значно більші втрати. Як мінімум 1-3 вбитими, і як мінімум 3-1 вбитими, і як мінімум набагато більше пораненими. Тобто противник, маючи і дрони,
і теж маючи сили спеціальних операцій, і теж задіюючи спеців з Вагнера, він все одно абсолютно не шкодує життя своїх солдат. Пан Юрій знову до нас повертається, маємо зв'язочок. Чи чуєте ви нас? Чую, я перепрошую, проте не застосовую засоби радіоелектронної боротьби, тому навіть Starlink інколи не спрацьовує. Все розуміємо. Добре, що є можливість, власне, ще буквально пару запитань, щоб довго не відволікати вас від основної роботи, поставити. Отже, чи вдається брати полонених і що вони собою являють? Хто ці люди, що говорять? Зараз на нашому відтинку фронту працюють вагнерівці. Полоненими займаються особливі люди в нас. Я солдат-гранатометник. Від пострілу моєї гранати в районі 7 метрів не залишається нічого живого. Тому, на жаль, в результаті роботи моєї, нашого розрахунку, ми маємо або вбитих ворогів, або важко поранених ворогів. Ну, така специфіка роботи. Ну, на жаль, можливо, і не на жаль. Тут якраз, якщо йдеться про окупантів, то не на жаль. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про потреби підрозділу передусім. Куди спрямувати сили волонтерам, українцям, які прагнуть донатити на ЗСУ? Ну, я хочу дуже подякувати волонтерам. Ми відчуваємо їхнє тепло, їхню любов. Зараз солдатам на передовій, ми знаходимося тут вже 7 місяць. Повірте, навіть звичайна людська увага, проста увага, прості листи школярів – це дуже і дуже важливо. Ми вийшли на той рівень війни, що ми розуміємо, що нам потрібні все більш спеціалізовані речі. На жаль, ми досі воюємо на звичайних бандеромобілях, на пікапах 20-річної давності, без жодної броні. І це є певною проблемою. Тому тут вже не волонтери, а, можливо, наші партнери дадуть нам швидше броньовану техніку, коли ми будемо себе безпечніше почувати. Ми зараз розуміємо, що ця війна потребує серйозного професіоналізму, тому ми на свої гранатомети самі з Америки через наших волонтерів дістали прицільні планки, дістаємо спеціальні приціли, щоб якомога на дальшій відстані зустрічати ворога вогняним валом, щоб він не підходив до нашої піхоти, щоб менше гинуло людей. Тому на такі речі армія, професійна армія потребує все більш професійного обладнання. Я хочу сказати, що, наприклад, один приціл на наш гранатомет коштує в Сполучених Штатах Америки близько 20 тисяч доларів. Але наявність цього прицілу дозволяє якби повністю унеможливити близький підхід ворога до українських позицій або виявляти на далекій відстані противника і його знищувати. Але загалом хочу подякувати волонтерам. Повірте, це дуже важливо. Навіть той зв'язок. Ми насправді знаходимося в теплі, ми маємо одяг, нижню білизну, термобілизну. Це все завдяки українським волонтерам, які під вибухами, під артилерійські вибухи приїжджають прямо сюди. Це інколи дуже дивує, що ми тут в касках, в бронежилетах, а до нас приїжджають якісь звичайні жінки, чоловіки, які хочуть допомагати українській армії, проявляючи безмежний героїзм. А ще ці самі волонтери просто під вибухами, і наша Євгенія Китаєва, от буквально репортаж про це зняла, намагаються допомогти і цивільним, які попри все продовжують залишатися у Бахмуті, так їх небагато, але вони все одно залишаються з тих чи інших причин. Чи стикалися ви, власне, із місцевим населенням, яке не хоче виїжджати, знову ж таки, маючи на те ті чи інші причини? Ну і якщо стикалися, то як спілкуєтесь? Постійно стикаємося, намагаємося їх переконати, що Україна тут навічно, що марно чекати Путіна. Намагаємося допомагати людям. Дуже часто ділимося тим, чим приводять волонтери. Відвідуємо місцеву лікарню потребуючих людей. На Миколая ходили, всім роздавали Миколая, на Різдво ходили з Зорею, намагалися колядувати. Тобто люди вже тут починають усвідомлювати, навіть в колись проросійських регіонах, по-перше, що Росія несе тільки смерть і вбивство, а по-друге, що Росія, Україна тут назавжди. І Україна – це вже не просто якісь громадські активісти, які колись щось вимагали в Донецькій області. Це український солдат зі зброєю. І тому населення, думки населення потрошки змінюються. Ми бачили ворожі погляди з-під лоба 7 місяців назад. Ми бачили етап прийняття того, що українська армія – це надовго або назавжди. Ми тепер бачимо етап призвичайення. Тому не секрет, що багато хто сидів, чекав, що прийдуть русські освободітелі. Але зараз
Люди тут розуміють, що бачать силу української армії, бачать, як себе веде українська армія, бачать, як ми допомагаємо звичайним людям, і потрошки і погляди міняються. І сьогодні от люди приходять, вітаються. Якщо раніше голову опускали, то вітаються, щось бажають, намагаються спілкуватися українською мовою. Тому потрохи ситуація на Донбасі змінюється. Росія сама знищила той проросійський анклав у вигляді Донбасу. Тепер це буде точно український Донбас. І ще, пане Юрію, чи встигаєте у бойових умовах стежити за от тими процесами, які відбуваються в тилу? Ну, якщо встигаєте, як сприйняли, зокрема, от новини з Києво-Печерської лаври, де вперше відбулася служба Різдвяна святкова служба Православної церкви України? На жаль, за новинами не дуже встигаємо дивитися. Тільки наявність Старлінку інколи дає можливість почитати новини чи відписати рідних. Але я абсолютно щасливий, тому що ухвалення набрання чинності Томосом чи ухвалення Томосу для України я для себе вважав найбільшою геополітичною перемогою України і поразкою Росії. Ця війна триває і на духовному фронті. Колись, як депутат міської ради, я пропонував перетворити Раду Лавру на екумунічний центр, щоб там всі конфесії наші могли здійснювати вільно богослужіння і як мінімум розібратися з тим, щоб Лавра не була осідком російської агентури. Тому, звичайно, це момент, коли ти бачиш, про те, що ти мріяв багато років, воно втілюється. Україна має Томос, Україна має незалежну церкву. Українська незалежна церква править в нашій лаврі, де поховані тіла наших найбільших героїв. Зокрема, Костянтина Острозького, який здійснив чи не найбільшу, завдав чи не найбільшої воєнної поразки росіянам в битві під Оршею. Тому такі речі надихають. Сподіваюся, що і всі інші лаври, в тому числі Почаївська, яка була греко-католицькою лаврою, насильно відібрана, перетворена в православну, повернеться до своїх господарів. І сподіваюся, що всі історичні будівлі, побудовані гетьманом Мазепою, повернуться до української держави, до української церкви. Повірте, ця війна, світоглядовий, духовний фронт в цій війні не менш важливий і інформаційний, не менш важливий, ніж війна на полі. Ну, власне, дійсно, ця війна, за великим рахунком, вона триває навіть не 8-9 рік. Вона триває значно більше, просто різні покоління намагалися відстоювати Україну. Ви знаєте, пане Юрію, якщо проводити історичні паралелі, багато хто робить це, і, зокрема, про паралелі із Другою світовою війною, а вони дійсно багато в чому просто на поверхні лежать, хтось називає битву за Бахмут Сталінградською битвою. Чи погоджуєте? Не погоджуюся. Хоча це дуже жорстока битва. Просто Росія пропонує такий безжалісний обмін людей на людей. Українська армія так не воює. Українська армія намагається берегти людей. І це мене як рядового солдата, а не штабного якогось там, дуже тішить, що армія піклується про своїх солдат. Я для себе це порівнюю, хочу порівнювати, наводити аналогію з Конотопською битвою, коли в 1659 році 100-тисячне російське військо вторглося на територію України, обложило місто Конотоп, тримало його в облозі понад 70 днів, а потім було вщент розбите наголо Іваном Виговським, і це була одна з найбільших воєнних поразок Росії. Я вірю, що те, що роблять мої побратими, те, що роблять українські солдати на цьому фронті, дозволить українській армії нарешті перейти, і допомога, звичайно, наших партнерів залізом, дозволить нарешті перейти в контрнаступ, і ми будемо знати, що це все було недаремно. Що недаремно була ця боротьба за кожний кущ, за кожну посадку, за кожний будинок. Недаремно були втрачені життя наших побратимів, бо вже дуже багато їх тут лягло на цій українській землі. Недаремно багато були пораненими. Тому ми це сприймаємо як так, що треба втриматися, вистояти, проявити козацький характер і перейти в контратаку.